каркавало, чи не каречка горя, ти вона левала. Ой, ти галю, галю молодая, чи не каречка горя, ти вона левала. Ой, ти галю, галю молодая, чи не каречка горя, ти вона левала. Їхали козаки із Дону до Дону, під Івану Миколю забрали з собою. Ой, ти галю, галю молодая, під Івану Миколю забрали з собою. Ой, ти галю, галю молодая, під Івану Миколю забрали з собою. Та й поїдем, галю, з нами козаками, краще тебе буде, чим у рідної мами. Ой, ти червона калина,
дівчина. Раз, два, четыре, раз, два,
Казаве батько, дам ти лицю, казаве батько, дам вола, аби дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Не прящали, щоб собаки не брика. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Їдуть козаки, є за гір гори, їдуть козаки, їдуть, їдуть козаченьки до Мару. А зараз ми запрошуємо Твовча голова, так звати капітана цієї дружини. І прекрасні, дуже яскраві, дуже артистичні і водночас дуже потужні, дуже міцні, дуже швидкі і спритні лицарі. Покажем, що ми браття козацького. Міняємося місцями. Отже, дорогі друзі, знову перед нами проїздять наші славетні лицарі. Кримсько-татарський Чамбул. Козак, Запорожець іде, Запорожець іде, уся волосся гуде. Свого місця на глядацькій трибуні, мерші до нас. Адже шановні. Він сказав, попереджаю. Чекаємо на Міхова. Отже, якщо лицарі готові. Я давно не бачив.